З нагоди двох важливих подій – Дня державного прапора та Дня незалежності України – у Великому залі Мукачівської районної ради та райдержадміністрації відбувся урочистий захід за участі представників влади, громадських та культурних діячів, військових та школярів. Є дати, які виражають дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. До їх числа безсумнівно відноситься і День незалежності України. Свято супроводжувалося патріотичними піснями та віршами. Засмутилася земля, що квічена весною. Ой, болить мене душа і умивається сльозою. Помарю очі, кажі, ще й живопів'я, щоб на нашу нам. Так як для кожного день народження, він вважається найважливішим днем у році, так само і для нашої держави. І громадянин, це свято є дуже важливим, адже його потрібно поважати та завжди підтримувати будь-які заходи для того, щоб виховувати патріотизм так як у собі, так і у оточуючих людей. Напевно, найбільше присутніх вразив та приємно здивував виступ працівників культури. Україна стала незалежною державою. Україні, дякувати Богу, є свій прапор, у України є свій герб. І ми сильна нація, ми українці, і для нас, для України це дуже велике свято. З вітальними словами перед присутніми виступили голова Мукачівської районної ради Іван Михайло та тимчасово виконуючий обов'язки голови Мукачівської райдержадміністрації Андрій Данканич. Ми нація набагато сильніша і може вийти з економічного цього ступору, в якому ми знаходимося. І можемо це і легка промисловість відродитися, і всі економічні галузі нашої держави. В першу чергу хотів би сказати теплі, добрі слова тим воїнам, які зараз на східних рубежах нашої великої держави боронять нашу Україну від злого ворога. Також на заході за особистий внесок у розбудову незалежної української держави та активну громадянську позицію грамотами та подяками було нагороджено учасників АТО, ветеранів війни та учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.